До середини минулого століття на місці сучасного академічного театру драми та комедії знаходився театр «Колізей». Окрім вистав, там проходили численні з'їзди та великі зібрання. У театрі «Колізей» було проголошено 27 лютого 1919 року про те, що Кривий Ріг отримує новий статус – статус міста. До цього він носив статус містечка. Принципова різниця в тому, що містечко, воно не мало права на самоврядування, воно не мало права на визначення податків. А місто мало право обирати свою власну адміністрацію, встановлювати податки та якісь там правила. Ще в якості містечка Херсонської губернії Кривий Ріг мав на меті отримати статус міста. Заважала позиція губернатора. Воно й зрозуміло, містечко приносило неабиякі податки. Ділитись ними і дозволяти місту встановлювати свої правило херсонській владі було не до снаги. Але в 1919 році справа нарешті зрушила з місця. Тоді театр «Колізей» став палацом праці. Там продовжували ставити вистави та проводити зібрання. Під час Другої світової війни палац було знищено. Відбудовувати театр у місті взялись у 1946-му за проєктом відомого українського архітектора Володимира Зуєва. Споруда, яка відбирала в собі усе найкраще, все, що потрібно для саме театру. Але у силу різних причин будівництво затягнулося на 5 років. Ну, там були різні причини. І відсутність коштів, і достатньо дороге будівництво. Ну, і сам Зуєв, він був зайнятий іншими проектами, і він до Кривого Рогу приїжджав, як писали у фельетоні, раз на рік, щоб подивитися, що зроблено. У 1950 році були зведені стіни театру, тривали оздоблювальні роботи, а через рік його відкрили для глядачів. Він побудований у стилі сталінська неокласика або неокласицизм. З'являється у другій половині 30-х і вже розквіт у 50-х роках. Це якби пристосування класичних зразків, портики, колони, оце оформлення, ліпнина до сучасних вимог. Тобто середина в нього оформлена за сучасними вимогами, але зовнішність фактично у тому ж вигляді, в якому оформлялися храми у давній Греції та Римі. Неокласицизм традиційний для споруд того часу. Та, як зазначив історик, від коштовного стилю радянським архітекторам довелось відмовитись. Згодом настала ера типового житлового будівництва. Тетяна Васильєва, Антон Глущенко, Валерія Косигіна. Цей день.